Шановні депутати, можу повідомити вам, що Ставищенська селищна рада надіслала народному депутату Валерію Колюху та до апарату Верховної Ради України рішення за номером 3291 від 10.08.23 року стосовно передачі окремої кімнати для нашого ЦНАПу, де мало б розміщуватися обладнання для надання послуг паспортних. Пригадуєте цей момент? Тобто рішення було прийнято, ми його розіслали, і ось в результаті 4.09 ми отримали відповідь, яку я вважаю за потрібне озвучити зараз, для того, щоб ви зрозуміли, як рухається цей процес. Ставищенському селищному голові Джужику Леоніду Петровичу, депутатам Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. У відповідь на звернення Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області від 10.08.23 номер 3291 щодо вивільнення приміщення моєї громадської приймальні інформую вас про наступне. Нежитлове приміщення адмінбудівлі, яке розташоване за адресою селища Ставище, вулиця Цимбала Сергія 37/2, площею 23,1 метра квадратного, та використовується наразі як моя громадська приймальня, перебуває у державній власності і знаходиться на балансі управління Державної казначейської служби України у Ставищенському районі Київської області, реорганізованому шляхом приєднання до Головного управління казначейства у Київській області відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 23 листопада 2020 року номер 1147. Договір оренди приміщення був укладений між регіональним відділенням Фонду державного майна України по Київській, Черкаській та Чернігівській областях та управлінням справами апарату Верховної Ради України до 31.12.2022 року і продовжений на період дії воєнного стану протягом 4 місяців з дати припинення чи скасування воєнного стану, але не більше, як строк дії моїх депутатських повноважень. При цьому фактична площа приміщення, яке використовується як моя громадська приймальна, кабінет номер 3 за зазначеною адресою, становить 11,3 квадратного метра. У той же час інший кабінет, кабінет номер 4, який відноситься до орендованого приміщення та становить площу 11,8 квадратних метра, наразі використовується як їдальня для співробітників ЦНАПу, про що я до цього часу не заперечував, та який може бути використаний ЦНАПом з метою розміщення обладнання для надання основних послуг громадянам. Окрім цього, за наданою мені інформацією щодо наявності придатного для розміщення ЦНАПу приміщення, яке відповідало нормам регламенту з урахуванням перспектив розширення послуг цифровізації, спектру та якості надання адміністративних послуг на території громади за адресою вулиця Цимбала Сергія 51/1, наявне приміщення площею 150 квадратних метрів. На кожному з двох поверхів, яке відповідає усім необхідним вимогам, має доступ до підвального приміщення, що може використовуватися в укриття та перебуває в комунальній власності Ставищенської селищної ради. До серпня 2023 року дане приміщення використовувалось КП «Ставищенська центральна аптека номер 26», яке за даними офіційних реєстрів із 7.08.23 року перебуває у стані припинення. Крім того, у 2023 році з місцевого бюджету були виділені кошти на поточний ремонт вказаного приміщення. Водночас, у надісланих зверненнях та опублікованих у соціальних мережах щодо цього питання дописах і відеоматеріалах міститься інформація та заклик до примушування вчинення певних дій, що може містити ознаки перешкоджання діяльності народного депутата України. Принагідно повідомляю, що керівництво Ставищенської територіальної громади варто було перейматися питанням пошуку справедливого та системного рішення щодо повноцінного функціонування ЦНАПу та можливості надання ним паспортних послуг для мешканців громади. Як тільки стало відомо щодо проведення оптимізації мережі установ Державної міграційної служби України, а не займатися пошуком винних даних ситуацій. Враховуючи викладене, вважаю недоцільним розірвання договору оренди зазначеного нежитлового приміщення для розміщення моєї громадської приймальні до завершення моїх депутатських повноважень. Окрему подяку хочу висловити депутатам Ставищенської селищної ради пану Юрію Деркачу та пану Анатолію Дерманцю за турботу про роботу моєї громадської приймальні та опікування проблемами надання адміністративних послуг у громаді. Прошу довести зміст даного листа до відома депутатів Ставищенської селищної ради і розмістити його на офіційній інтернет-сторінці Ставищенської ОТГ для інформування громадськості. З повагою, народний депутат України Валерій Коров. Що я там не так зробив? Я зобов'язана була прочитати відповідь народного депутата, який попросив це зробити у даному листі, що я зробила,
Єдине, що я прошу зараз прокоментувати даний лист керівника нашого ЦНАПу Юхименко Тетяни Вікторівни, для того, щоб вона висловила свою точку зору з приводу даного матеріалу. І тоді ви матимете змогу сказати свої враження чи свої побажання. І все це я занесу до нашого протоколу. Будь ласка, Тетяна. Шановні депутати, сьогодні дуже хочу вам сказати, звісно, депутат народний, ми не можемо його змусити. Одне єдине по листу, я хотіла звернутися і сказати тим людям, які, напевно, є його очима, духами в нашій громаді, і сказати одне, по-перше, ну, там не їдальня, бо їдальня такого немає. Там дійсно це згідно до регламенту, так і НАТО у нас має бути по закону, бо як ви всі знаєте, адміністратори працюють у відкритому просторі, а саме в залі. Зал – це де ось зараз, будь ласка, кому цікаво, можливо, представники депутата хочуть піти побачити, скільки зараз одночасно людей в залі. Одночасно людей в залі, зараз у базарі особливо день, близько 15-20 чоловік одночасно. І, звісно, така кімната, коли працюють люди, адміністратори, весь день, треба для того, щоб людина змогла і випити якоїсь води, і порозмовляти по телефону з півом, наразі весь час консультації. Учора у нас було, зараз постійно проходять зум-наради, онлайн-наради, і нам треба десь бійтися працівникам, десь бійтися для того, щоб провести це навчання. Плюс до того всього, дійсно, у мене двоє чи троє людей, які далеко живуть, вони не ходять на обіди, вони там йдуть. Це законом передбачено. Наразі ми вже дійшли до того, що ми показали відповідним службам, ми розміщуємо у цій кімнаті паспортний стіл. Нехай буде і так, нехай буде і так. Але питання не вирішується в цьому, тому що далі у нас стоїть питання відкриття соцмережі, де також потрібна окрема кімната. Ну і тут ми вже не можемо відкрити ніде, бо у нас вже приміщення немає. Так? Потім у нас стоїть відкриття послуг по ДРАКС також. І саме головне, у нас зараз виходить навчання про те, як ми будемо приймати наших, дай Бог, доблесних воїнів після перемоги. Вони зараз вже приходять багато готові. У нас стоїть вимога про те, що ми повинні їх приймати. Ну, якщо не в окремому кабінеті, то в окремому вікні. Це має робити окремий адміністратор. Бо ви розумієте, що ці люди в черзі стояти не можуть і не мають, і ми не маємо права їх заставляти в черзі стояти. Тобто мова про те, що, звісно, ЦНАП потрібно площу ЦНАПа якось розширяти. Ну, розумію, що дане розміщення вже неможливо розширити. Ну, розширити тут постійне житло і постійне розширення послуг. Постійне розширення. Треба подумати вже про якісь інші детектори. Я вам хочу сказати, що ніяких, ну, також хочу спростувати, що призовів ніяких не було. Було висвітлено чітко, що ми закупили техніку, ось вона на купі лежить. Поки немає кімнати, все. Ну так, що люди писали там? І ви, щоб знали, що люди говорять з цього приводу, ну, мабуть, ви здогадуєтеся. То ми за це не відповідаємо. Особисто ні я нікого не писав про те, нікого не призивав. По факту було чітко, що так, ось, так, пишемо, просимо надати кімнату. Ну, нема кімнати, нема. Мабуть, депутатів відніше, що, можливо, краще, я не знаю, будувати новий ЦНАП, ніж віддати, просто віддати, поміняти. Ще раз, поміняти на аналогічну кімнату. Просто змінити і все. Ну тут варто нам задуматись, тому що для мене, наприклад, я в цій системі, і в цій роботі, і ми кожен день з цими людьми, і далі буде тяжче, тому що дійсно прийдуть наші воїни, і всім треба приділити велику увагу. Я зараз підсумую, що сказала Тетяна Вікторівна стосовно приміщення. Дивіться. Припустимо, якщо зараз скористатися пропозицією народного депутата стосовно нашої аптеки, то там треба робити капітальний ремонт приміщення. Це колосальна сума, яку треба вкласти для того, щоб привести його до порядку. Стосовно розширення послуг ЦНАПу, оцих двох кімнат буде абсолютно достатньо для того, щоб і надавати послуги МРЕВДАІ, і щоб надавати паспортні послуги, і послуги РАКСу, чи ЗАКСу, чи ДРАКСу там. Я вважаю, що буде абсолютно достатньо, тому шукати десь інше приміщення немає смислу. Тим більше, якщо воно вже готове і тут близько. Немало важливо, що приміщення ЦНАПу і селищної ради знаходяться поруч. Приходить дуже багато людей, які беруть у нас документи і потім несуть їх туди,
для того, щоб зараз же через кілька хвилин знову доставити їх сюди на розгляд уже сесії. Тому для чого людей посилати далеко, щоб вони ходили водити їх туди-сюди, як це можна зробити в одному місці? Тому я вважаю, що це недоречно робити. І все-таки варто відстоювати інтерес громади стосовно цього приміщення ЦНАПу, що є зараз. Просто я вважаю, що це не принципово, де сидить народний депутат. Тим більше, що йому пропонують абсолютно нормальне приміщення з ремонтом, точно таке, тільки в іншому місці. Ну в чому тут проблема? Проблеми немає. Я думаю, що людина мала би піти на зустріч і сказати: так, я опікуюсь інтересами громади, давайте, якщо треба, я там перейду без проблем, а ви працюйте для того, щоб люди отримували весь спектр послуг. Тому не треба на цьому загострювати увагу, не треба вводити ситуацію конфліктну, її треба просто розв'язати. Це знайти консенсус і все. Будь ласка. Я сказав, що ви були не сильно даємні, що мені вихочили депутати дякувати. От, ну, це його справа. От, у мене думка про його давно вже склалася. От, ще в попередньому скликанні, тому що ми його ніколи майже не бачили. Коли хотілося його побачити і почути. От. І його і зараз практично ніхто не бачить. От. Але так як я голова регламентної комісії, то це питання голова ЦНАПу довела цю інформацію. І, звичайно, мене як депутата, як людину, це дуже якось зачепило і через то ми. Я сказав, що ми все робити, щоб прийняти рішення як сесії нашої селищної ради. І це не зробили. Ну, ще раз видно, які в нас є депутати. Дійсно, якщо в нас у процесі йде питання так, що буде далі розширятися, звичайно, подумати, я не знаю, яка ситуація в сільській хібі, сам в селищній раді попередній. О, це вже, дивіться, доносить на нас інформацію, будемо приймати рішення, бо коштів нам дійсно треба максимум на дрони і на все інше. О. Але що стосується, вони, мабуть, ці депутати вже забули, коли вони були в сміттєвих ящиках. От, і все інше. От інколи вже щось така думка схиляється до цього. От, по приїзді зустріть гарно. Я завжди готовий його рано, дуже рано зустріти. Ну і давай будемо разом вирішити це питання. Дякую всім. Більше не буде ніяких заяв придумано. Я не знаю, що дійсно, я би з'явилось питання не тому, що там принципово там хтось його зрозумів. Я би питання більше прикрите. Це приміщення, де не можна відділяти, скажімо, паспорт, де працював цей. Від приміщення, не треба побільше приміщення перенести. А тому приймання було перенести в інше приміщення. Отут моя пропозиція. Давайте, я навіть подумав ніколи, що таким чином ми через приміщення, які там вирішуються питання, і тут відбувається це питання на рівні, що вони тут я сяду до народу мене саме. Бо раз така ситуація, я вкрив за комітет, одне єдине, що я можу не залишити спинце. Ми зараз почнемо бедного переляти нас. Я публічно кажу. Це наш передати, що ви привіти Павла Вічна. Я прошу, окремо. Шановні депутати, я закликаю всіх до толерантності. Я закликаю всіх до розуміння, глибокого розуміння ситуації і усвідомлення того, що інтереси громади понад усе. Тому давайте не займатися відсхованням один одного, передавати, перекручувати факти, а от реально думати про те, що ви живете тут і вам ще жити. А людям треба допомогти. Однозначно. Є запитання. Скажіть, будь ласка, орендодавець приміщення – це державна служба казначейства. А селищна рада зверталась до орендодавця даного приміщення, щоб, можливо, з іншою стороною спробувати варіант? Казначейство само. Казначейство само орендує це приміщення. Власне, фонд державного майна. Значить, то наш майна. Тому до власника ви зверталися до власника приміщення? До фонду державного майна звернення теж було. Шкода, сьогодні немає її Вікторівни, вона би підтвердила це, бо вона писала цей лист. Відповідь немає. Відповідь прокоментуйте. Тут у нас має на депутатам, але зараз
Зрозуміли, Литон? Оце треба висвітлити цілювати. Хтось приймає висвітлення фактів як образливо. Давайте на цьому поставимо жирну крапку. У нас попереду порядок денний, питань багато, тому працюємо за планом.